хто такий Віктор Медведчук? Чи винен Медведчук у смерті Стуса? Що пов'язує його з Путіним? Його шанси знову прорватися у політику? Медведчук і проросійські терористи на Донбасі? Він народився у Красноярському краї. Тато Медведчука відбував тут заслання як учасник ОУН. Хоча насправді він підтримував політику колабораціонізму. Як повідомляють історики, за його участі було вивезено понад 2000 українців до Німеччини як рабів. У середині 60-х років сім'я Медведчуків залишила Сибір і переїхала на Житомирщину. Після школи Медведчук пробував вступити до вищої школи міліції, але його не взяли через біографію батька. Тож довелося іти працювати. У цей же час став позаштатним працівником міліції. Як пишуть дослідники, завдяки цьому його взяли на юридичний факультет Київського університету. За словами Олега Шами, будучи у народній дружині, побив неповнолітнього, ледь не загримів за це до тюрми. Від середини 1970-х років співробітник КДБ СРСР. Як повідомляє «Українська правда», брав участь у судових процесах над дисидентами Юрієм Литвином, Василем Стусом, директором Чорнобильської АЕС Віктором Брюхановим. Після проголошення незалежності України створює міжнародну адвокатську компанію BIM. Співзасновники – Григорій Суркіс, його молодший брат Ігор, Валентин Згурський, Юрій Карпенко, Богдан Губський, Юрій Лях. Далі йде в політику. З 94-го року член СДП УО. З 2002 по 2005 роки – глава адміністрації президента. «Нове время» називає його «сірим кардиналом Кучми» і «відвертим ворогом Ющенка». У політичній діяльності відкрито підтримував Росію. Вважає єдиною законною та канонічною Українську православну церкву Московського патріархату. Вів пропаганду за приєднання України до Митного Союзу, витрачаючи на це свої великі гроші. Кар'єра Медведчука як політика зазнала краху у 2004 році після Помаранчевої революції. Як запевняє Ющенко, за допомогою Тимошенко намагався стати послом у Росії або віце-прем'єром. Засоби масової інформації ім'я Медведчука пов'язують із кривавими подіями на Євромайдані. Я воювати вмію, у нас достатньо сили, можливостей, щоб відстояти наші погляди і переконання. За даними журналістів, у найкритичніші моменти революції Янукович радився саме з Медведчуком. За час Євромайдану вони провели 54 розмови по телефону. За день до початку анексії Криму втік з півострова з родиною у Швейцарію. У 2014 році США наклали на нього персональні санкції. Ймовірно, через це Опоблок не включив його у свій список на вибори. Як повідомляє «Нове время», його люди в Раді. Після початку війни кум Путіна стає єдиною зв'язковою ланкою між Україною і Росією. Восени 2014-го його призначають представником України по обміну полоненими з проросійськими терористами. Так починається його політичний ренесанс. За даними ЗМІ, попри заборону прямих авіасполучень між Україною і Росією, Медведчуку це дозволяють робити. Роль Медведчука дратує навіть оточення Путіна, пишуть журналісти. Він використовує своє становище для політики і бізнесу. Працівники мас-медіа дізналися, що СБУ допомогло підім'яти Медведчуку під себе ринок автомобільного газу. Схожа ситуація на ринку нафти. За словами Лещенка, Медведчук також володіє важелями впливу на судову гілку влади. У 2015 році Медведчук купує яхту за 180 мільйонів євро. Зараз Медведчук увійшов у партію Рабіновича. І він братиме участь у виборах до Ради у 2019 році. Як вважають політологи, на цей дует ставку робить і Росія. Як повідомляють ЗМІ, Медведчук придбав 3 телеканали. Міняються президенти, а тіньові кардинали зберігають свій вплив.
Скандальний політик Віктор Медведчук нещодавно нагадав про себе критикою зарплат українських посадовців. На його думку, високі зарплати керівників деяких держпідприємств несумісні з низьким рівнем життя більшості українців. Дбаючи про слуг народних, влада не дбає про простих громадян, заявив Медведчук. Трохи дивно це чути від людини, розкішний спосіб життя якої може вразити будь-кого з цих простих громадян. Мій колега Максим Опанасенко дослідив величезні маєтки Медведчука, де він, напевно, день і ніч напружено думає про долю пересічних українців. Віктор Медведчук – один з найнеоднозначніших і найодіозніших персонажів в українській політиці. Будучи кумом президента Російської Федерації Володимира Путіна, він ніколи не приховував своєї відверто проросійської позиції. Чому б йому не зібрати речі і не поїхати в Росію, спитаєте ви? Відповідь може ховатися у глибоких фундаментах та міцних стінах. Нерухомості у Медведчука та пов'язаних з ним фірм безліч. Аби зібрати повну колекцію маєтків, що належать структурам, пов'язаним з Медведчуком, нам довелося проїхати через пів країни. Відправна точка – Закарпатська область. Це ж Деніїво – крихітне село у Закарпатській області, оточене типово карпатськими пагорбами і непрохідними лісами. Саме в них на початку 2000-х стартувала надмасштабна забудова. Місцевим тоді пояснили, буде чи то спортивна, чи то рекреаційна база футбольного клубу «Динамо Київ». Але забули додати про майбутній маєток, який нині належить компанії «Спортур», єдиним бенефіціаром котрої є Медведчук. Контролюють клуб «Динамо Київ», як відомо, давні друзі і партнери Медведчука – брати Суркіси. Нині декілька сот гектарів лісу у Жденіїві знаходяться у власності та оренді того ж таки «Динамо» і компанії «Спортур», єдиним бенефіціаром якої є Медведчук. І тут, серед лісу, розкинулося ціле маленьке королівство. Щоправда, побачити його дуже непросто. Єдиний цивілізований підхід до зони Медведчука перекритий шлагбаумом і контролюється надагресивними охоронцями. Це приватна територія, отут починається? Так, там шлагбаум, значить там тут вік. А у вас є якісь документи з цього приводу? Хто ви такі, щоб документи спрашували? Я просто питаю. Нахуй, просто такі єб***ки подаю. Вас нема, нахуй, тебе це треба знати. Я просто питаю. Так, ти живеш? Ти де живеш? Скажи, ти де живеш? В Києві. В Києві. В єб***на, України. Та нету закону, нічого нету, в його стране війна. Охорона, до слова, теж не випадкова. На формі цих людей ми розгледіли шеврон охоронної фірми «Сварог», директор якої – Віктор Чорний, колишній активіст Медведчукового українського вибору. Всі свої. Відтак, нам довелося шукати зручну точку високо в горах. Більше доби мандрів привели до успіху. Дивіться. Місцеві кажуть, Медведчук з родиною приїздить сюди регулярно. Він був на Великдень тут. Цього року жив на Великдень. З дружиною? З дружиною, з дочкою. Край легендарних мольфарів, такий далекий і ворожий для руского міра, чомусь дуже припав до душі його рупору – Медведчуку. З мальовничого Закарпаття ми рухаємося в напрямку не менш мальовничої Львівщини. Ось там, внизу, знаходиться маленьке курортне село Волосянка. Це декілька кілометрів від відомого всім Славського. І саме там розміщена туристична база фірми Віктора Медведчука. За документами, власником цієї поки не введеної в експлуатацію бази є фірма «Форпост Інвест».
Неважко здогадатися, що її єдиний засновник – сам Медведчук. Базується «Форпост Інвест» ось тут, в центрі Львова, у старовинному будинку. Щоправда, у ньому лише житлові квартири, офісів немає. Конспірація і ще раз конспірація. Бо ми компанію шукаємо, яка тут прописана юридично на 22-му. «Форпост Інвест» ніколи не чули. Наша мандрівка продовжується вже тут, під Києвом. Знову ліс, знову берег річки і знову заміська дача, що записана на компанію Медведчука. Пошуки ще одного маєтку Віктора Медведчука привели нас сюди. Це берег річки Стугна, що в Обухівському районі Київської області. Якщо вірити картам, то ось там, на тому березі, декілька десятків гектарів землі були виділені фірмі Медведчука «Спортур» ще в 2000-х роках за доброю традицією під рекреаційний об'єкт. І в пошуках вдалого місця нам знову пощастило. Частина цієї ділянки віднедавна опинилася під контролем компанії «МТІР Asset Management», яку ЗМІ пов'язують з групою суркісів. Тобто, старі друзі вчергове поділили між собою ласи земельний пай. Київ, легендарна Оболонська набережна, елітні котеджі на березі Дніпра свого часу придбали ледь не всі представники політичної еліти України. І було б дивно, якби Медведчук лишився осторонь. Ось будинок його «Спортуру». 608 квадратних метрів нерухомості і земля під нею дісталися фірмі політика у липні 2013 року. Окрім котеджу на набережні Дніпра, вже у іншої компанії політика – «Укркапітал». У Києві є, увага, 13 квартир у елітному будинку на бульварі Шевченка 27Б і 11 квартир у улюбленому будинку Віктора Януковича на Грушевського 9А. Плюс структура Медведчука належить і ось цей будинок в самому серці Києва – на вулиці Тургенівській. І якщо квартири на Грушевського споріднюють Медведчука з Януковичем, то апартаменти на бульварі Шевченка наближують його до іншого представника сім'ї – екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка, чия фірма також володіє тут квартирами. Ще більше їх єднає ледь не безцінна земля під Приясло Хмельницьким. Фірма Медведчука «Terra Invest» і близька до Клименка компанія «Goldwain» розіграли партію, в якій перша взяла ділянку в оренду, а друга – її ж у суборенду. Як наслідок – високий паркан, купа охорони і чергова забудована заповідна зона. Ще одна розкішна дача фірми, де Медведчук значиться бенефіціаром, знаходиться в місті, куди ми, на жаль, потрапити поки не можемо – Крим, Семиїз. Саме в цьому легендарному маєтку на березі моря Медведчук у 2012-му приймав Володимира Путіна. Останній, за даними ЗМІ, тоді активно намагався схилити Януковича до відмови від євронапрямку. Явно не остання роль в цьому відводилася Медведчуку. Журналістка Валентина Самар, яка детально досліджувала тему виведення цієї землі у власність Медведчукового «Спортуру», каже, процес був більш ніж нахабний. Санаторій імені Баранова, протитуберкульозний, де лікувалися шахтарі, як правило. Він відійшов футбольному клубу «Динамо» Київ. І, як було записано тоді в цих всіх документах, передавався він для будівництва профілакторію для футболістів. Власне кажучи, із цим цільовим призначенням ця новобудова, яку сьогодні ми знаємо як маєток Медведчука, власне кажучи, вона так і вводилася в експлуатацію, була збудована. Належить ця територія і ці всі будови інвестиційній компанії «Спорттур», яка через дві київські, три кіпрські і одну лондонську компанію опосередковано належить Віктору Медведчуку особисто. Нині цей маєток може сміливо претендувати на звання символу окупації. Ну і нарешті десерт. Знаходиться він тут, у Києві, Оболонському районі, на вулиці Вишгородська, за оцим от височезним парканом. Саме там розміщений єдиний, записаний напряму на Віктора Медведчука, маєток. Історія цієї ділянки, ну, дуже схожа на історію Межигір'я Віктора Януковича. Вона була частиною земель під державними дачами у Пущі Водиці. У 2012 році Кабмін розпорядився вилучити у Пущі більше 22 гектарів на користь «Динамо Київ». А вже у 2003-му понад 6 гектарів з них викупив Віктор Медведчук.
Я пригадую, що це були останні місяці президентства Леоніда Кучми, і тоді була масова роздача ділянок землі в Пущі в Одесі державному підприємству, де перебувають державні дачі, в тому числі там був і спікер парламенту тоді, і так далі. І вони зробили масову нарізку цих земель, і в тому числі була нарізана земля для футбольного клубу «Динамо Київ». Здається, там була авіакомпанія «Рассвіт» тоді. І от, зокрема, «Динамо Київ» отримали для Медведчука і Суркіса цю землю. Після помаранчевої революції покійний екс-депутат і екс-очільник фонду держмайна Михайло Чечетов під час явки з повинною розповів про незаконну приватизацію дачних будиночків на користь «Динамо Київ» і заявив, зробив це через тиск Медведчука. Несмотря на это, Медведчук БВ в приказном тоне жестко потребовал включить эти домики в перечень объектов, что подлежат приватизации. Та хід справі чомусь ніхто так і не дав. Напевне, не дасть і тепер, бо головний свідок у справі – Михайло Чечетов – наклав на себе руки. За іронією долі, частина майна фірми Медведчука нині під арештом. І ні, це не заслуга нової патріотичної влади. Причина дуже банальна. У судових реєстрах міститься інформація про борг, наприклад, спортуру перед підрядниками за облаштування резиденції в Криму. Але держвиконавці чомусь не поспішають стукати в двері до політика. Вірогідно, він знову став важливим для нової української влади. Чи не української?